Відпочинок має бути безпечним. Цьогоріч на Дніпропетровщині відкриють 276 пришкільних таборів та 11 заміських. Представники Держпродспоживслужби разом з фахівцями Дніпровського управління освіти проінспектували школи обласного центру. Окрему увагу звертали на дотримання санітарно-епідеміологічних вимог. Які недоліки помітили – детальніше в сюжеті. У Дніпрі та області поступово відкриваються шкільні табори. Одні вже працюють з 1 червня, інші почнуть із 7-го. Наскільки готові вони до прийому дітей, перевіряють фахівці Держпродспоживслужби та Дніпровського управління освіти. Спочатку завітали до НВК номер 12. У літньому таборі, що розташується на його базі, планують оздоровити 75 дітей. Це тут правила обробки рук антисептиком, це зрозуміло. Але сама пляшечка, яку ви використовуєте з антисептиком, повинна мати виробничий маркування, де позначено, що це саме антисептик, спиртовмісний антисептик. Комісія першочергово звертає увагу на наявність антисептиків, масок та місць для їхньої утилізації. Також перевіряючи окреслені місця для дотримання дистанції в кімнатах відпочинку та їдальні. Біля умивальників повинні бути або електро, або паперові рушники. А, от тепер запрацював. От директор так піднесла руки, вже запрацював. У їдальні НВК номер 12 без проблем, каже директорка, можуть розміститися 150 дітей. Тому 75, які будуть відпочивати в таборі, розсаджуватимуть на відстані 1,5 метра. Вам необхідно якісь розмежування візуальні вигадати, можливо, маркування додатково встановити, для того, щоб діти розуміли, яким чином вони будуть розсаджуватись. Після інспекції кімнат, ігрових, медпункту та їдальні керівництво закладу дають рекомендації щодо усунення недоліків. Усе це, запевняє директорка, зможуть ліквідувати найближчим часом. Особливо важливі зауваження щодо дотримання необхідної кількості дітей у кожному приміщенні, що ми обов'язково зробимо. Ще один заклад, який проінспектували – Дніпровська школа номер 89. Там на порозі, як годиться, усім вимірюють температуру, так демонструють готовність відкритися вже з понеділка. Загалом тільки у Дніпрі цьогоріч планують відкрити 106 пришкільних таборів. Переважна більшість з них почне працювати із 7 червня і тільки два – з 28-го. Для дітей організовуватимуть екскурсії та мандрівки. У таборі вони зможуть відпочивати протягом 14 днів і не менше 8 годин щодня. Матимуть і триразове харчування. Оплата за перебування в таборі передбачена лише за харчування у розмірі половини від її вартості. Тобто 50% сплачують за харчування триразове батьки і 50% компенсуються за рахунок міського бюджету. Це діти мають бути шкільного віку, від 6 до 18. Але як ми бачимо, що попитом користуються саме діти початкової школи, це вік дітей від 7 років до 11. В області у 2021-му відкриються 276 шкільних таборів. Це втричі менше, ніж було до карантину. Працюватимуть і 11 заміських, де діти відпочиватимуть цілодобово. Було надано рекомендації щодо таких моментів, як дотримання кількості дітей в приміщеннях, адже ми знаємо, що під час карантинних обмежень в приміщенні закладу повинно бути не більше, ніж 15 осіб. І надано рекомендації щодо розміщення меблів в цих приміщеннях. І ліжок, і тих столів, які розміщені в їдальні, аби мати змогу дотримуватися фізичної дистанції. Пришкільні табори області, кажуть фахівці Держпродспоживслужби, перевірятимуть і під час їхньої роботи. Юлія Демченко, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».